Всім привіт! Сьогодні на огляді у мене срібна монета, присвячена до 80-ї роковини трагедії в Бабиному Яру, яка сталася в урочищі Бабин Яр у Києві під час Другої світової війни. З вересня 1941 року до кінця вересня 1943 це було місце розстрілів і захоронень. Більше 100 тисяч людей було страчено тут нацистами, жертвами яких стали переважно євреї, а також українці, роми та представники інших національностей. Зараз майже те саме роблять рашисти на нашій землі. Тож, якщо є бажання пришвидшити перемогу, приєднуйтесь до друкарні. Це спілка ентузіастів, які об'єдналися, щоб за допомогою 3D-друку пришвидшити перемогу. Якщо у вас є 3D-принтер і бажання допомогти, приєднуйтесь. Тут буде QR-код та посилання. Навіть якщо у вас один простенький принтер, ви все одно можете допомогти і бути причетним до перемоги. Якщо не маєте можливості друкувати, можете задонатити на пластик. Більше пластику, більше хвостиків, більше відео від операторів дронів. Повернемось до монети. На аверсі праворуч розміщено малий державний герб України, під яким напис «Україна». Ліворуч напис «10 гривень». У центрі, на тлі концентричних кіл, що нагадують мішень, та фрагменту топографічного зображення Бабиного Яру розміщена стилізована композиція, пронизане кулею серце. Вгорі напівколом напис «Бабин Яр 1941». Внизу рік карбування монети 2021. На реверсі монети зображено композицію, що відображає трагедію Бабиного Яру. Антропоморфні фігури, що нібито лежать під землею та уособлюють розстріляні сім'ї. Угорі напис «80-ї роковини трагедії в Бабиному Яру». Поверхня монети матова, має оксидне покриття, яке надає нібито додаткові тіні. Гурт монети гладкий та має напис проби «Срібло 925» та напис ваги 31,1 грам і логотип монетного двору НБУ. Також була випущена монета з Нейзельберу. Дизайн монети такий самий, але номінал 5 гривень. Поверхня дзеркальна. Ось так монети виглядають в порівнянні. Срібна трошки більша за діаметром. Мені подобаються монети, виконані в такий спосіб, з поверхнею покритою оксидом. Це надає нібито глибини. А як на вашу думку? На сьогодні все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал.